Ярослава Мудрого, всіх святих на землі українських, прославлених святих і праведних отців, і отримаянний всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий і людинолюбний. Амінь. Отці, браття, сестри, Христос воскрес! Воістину воскрес! Церква – це не тільки, не стільки стіни. Стіни – це важливо, але церква – це важливо. Це священник, це громада, вірні. Тому що саме слово «церква» з грецької мови «еклесія» означає зібрання покликати. І походить воно ще з давнього часу, з античної Греції. Бо коли порядкували справами міста, всі громадяни в Афінах, в інших містах, то для того, щоб вирішувати важливі справи, їх скликали. Скликали на збори, на які всі повинні були зібратися. І ось це зібрання покликане, ще в давні часи, ще до Христа, в грецькій мові отримали
отримав назву «еклесія», тому що від «калео» – «кликати». І оце слово, воно було взяте церквою для свого означення. Чому? Тому що в Євангелії сказано, не ви мене обрали, але я вас обрав. І може у нас бути таке певне здивування, ну а як же, ми ж повірили в Христа. Ми ж в той чи інший час долучилися до церкви, до церковного життя. Як же це Христос нас обрав? Як же це Христос нас покликав? Але якщо замислимося, то насправді відчуємо це і побачимо. Бо як би ми могли повірити, якби Господь не давав нам сили вірити, не давав нам знамення, не давав нам підтвердження, не давав нам відчуття в душі, не давав нам тих моментів, в які людина промовляє, дійсно є Бог на світі. А такі моменти в нашому житті завжди трапляються. От коли ми дивимося на те, що відбувалося чи відбувається, і кажемо, справді Бог є на світі. І цим самим Господь кличе нас, кожного з нас. Він стукає в двері нашого серця. Він закликає нас до себе. Христос кличе нас бути вибраними від світу цього. Що означає? А ось на цю сторону станьте, і тут якраз тут ось. Та-та-та. Дивіться, ось сюди станьте. Ось тут якраз таке вільне місце. Чудово. Христос кличе нас, хоча і не полишити цей світ, бо ми в ньому живемо і від нього залежимо, але внутрішньо перемінитися у своєму ставленні. І, власне, певною ознакою цього є стіни храму. Храм є дім Божий. І зовнішньо, що означає храм? Ми бачимо, він відділяє простір. Весь світ сотворений Богом. Все навколо, небо, земля, все, що ми бачимо навколо, все є Боже. Але цей простір ми спеціально виділяємо. Не для Бога. Тому що Боже є все, але для себе. Ми виокремлюємо цей простір для того, щоб тут підносити Богові молитви, подяки, приходити сюди із своїми стражданнями, болями, горем, із своєю радістю. Приходити з радістю народження нового життя і хрещення дитини, і приходити з плачем, коли проводжаємо померлих. Бог є всюди. Але таке його благовоління, щоби саме в храмах Божих, в його домі, ми відчували його присутність найближче. Подібно до того, як батьки наші. Кого живі, у кого упокоїлися, але всі знають, всі пам'ятають на власному досвіді. Коли ми приходимо в батьківську хату, коли ми спілкуємося з батьками, батьки завжди є батьками, але вдома, у батьківській хаті, ми відчуваємо себе по-особливому. І так само, у кого є діти, коли діти приїжджають до батьківської хати, сідають за батьківський стіл, яка є радість? Бог – наш батько. Це його дім. І коли ми приходимо в батьківський дім, радість є нам, і радість є Богові, який приймає нас у себе. Сьогодні ми звершили важливий етап будівництва цього храму. Ми благословили, освятили хрести, які мають постати на куполах на цьому храмі. І в молитві, яку ви чули, ми закликаємо Боже благословення, щоб ці хрести, ці хрестні знамення були ознакою для вірних на радість, а для ворогів на сором і страх.
Багато з вас, я думаю, хто старшого покоління, добре пам'ятає, що ті часи войовничого атеїзму державного, коли храми руйнувалися і закривалися. І одним із символів цього богоборства були скинені хрести. Лізли на храми, комсомольці, активісти, скидали хрести. І думали, що Бога перемогли. Навіть храм закритий, де не було молитви, а боялися тих хрестів. Чому? Тому що коли людина проходила повз храм, навіть закритий, бачила хрест на куполі, хоче не хоче, і подумає про Бога. І тому навіть закритого храму, де не служилося, боялися. Але не перемогли Бога. Тому що Господь хоча й довготерпеливий, але й справедливий. І ту державу, яка була збудована на злі, на крові, на неправді, зруйнував і знищив. А церква відродилася, відмовлюється і відбудовується. І духовно, єднаючи людей, і видимо в стінах, куполах Христа. І тут, на цій благословенній землі, у Ставищі, на Білоцерківщині, на Південній Київщині, нехай ці хрести, які постануть на куполах цього храму, завжди свідчать про Божу любов, нагадують людям про те, що ось тут є дім Божий, ось тут є батьківська оселя, дім Отця Небесного, який завжди чекає своїх дітей. І нехай ті молитви, які ми сьогодні промовляли, щоб Боже благословення було на всіх, хто з вірою звертається до Господа, дивлячись на ці хрести, приходячи до цього храму, щоб молитви тих, хто будуть молитися, були вислухані, чи про себе моляться, чи про інших, чи за здоров'я, чи за спокій, чи в радості, чи в скорботі, дякуючи Богові, чи виливаючи біль свого серця, щоб все Господь вислуховував, приймав і звершував те, що необхідне на благо. Я хочу привітати отця настоятеля, хочу привітати вашу громаду з цим важливим етапом життя і від нашої білоцерківської єпархії, від церкви нашої, як подяку за працю, за труди, хочу вручити благословенні грамоти тим, хто особливо потрудився, щоб цей день наблизився. Всі ви робите свій внесок, посильний молитвою, підтримкою, працею, пожертвою. Але Господь в Писанні каже, що треба віддавати честь і подяку тим, хто трудиться більше. Не тільки для того, щоб їм подякувати, бо нагорода наша і подяка на небесах, але для того, щоб інших заохочувати до такої самої доброї праці. То сьогодні ви чули, що ми під час молитви згадували не тільки святого, на честь якого посвячений цей храм, предтечу Іоанна, але також і святих нашого храму. Святий великомученик Юрій Переможець і святий благовірний князь Ярослав Мудрий. Вони є нашими святими покровителями, і, до речі, на цих благословенних грамотах є теж їхні зображення. Тому що Ярослав, який розбудував Білу Церкву, найменувавши її тоді назвою Юр'їв, тому що в хрещенні він був найменований християнське ім'я, бо Ярослав це його було світське, народне ім'я, а християнське ім'я його було на честь великомученика Георгія, Юрія Переможця. То він і місто, яке розбудував, назвав на честь святого великомученика Юрія Переможця, Юрій. І ми згадуємо їх у молитві, не тільки тому, що вони наші святі покровителі, але також і тому, що ми отримуємо допомоги Божої і заступництва святих землі української в досягненні перемоги.
перемоги правди. І ми молимося, і сьогодні підносили ці молитви за перемогу над чужинцями, за вигнання агресора з нашої землі. Ми молимося за наших воїнів, які зараз стоять на передовій і на фронті захищають нас для того, щоб ми мали можливість тут продовжувати життя, продовжувати молитву, продовжувати справи добрі. Ми молимося за спокій тих, хто віддав своє життя на полі бою за свободу і незалежність України. На жаль, кожного дня десятки імен додаються до переліку того благословенного небесного воїнства, яке стоїть вже в молитві в обороні України. І ми просимо, щоб Господь допоміг нашому народу подолати і цей виклик. Як він зруйнував і знищив безбожний Радянський Союз і ту богоборну владу скинув, викривши все те зло, яке зробила ця влада для нашого народу, зокрема, заливши кров'ю, закидавши трупами в часи Голодомору, в часи репресій, знищивши багато наших батьків, дідів, інших рідних і близьких, щоб так само переміг її самовітню Російську імперію зла, зруйнував її задуми проти України і темряву з неї прогнав. Нехай Господь допомагає нашим воїнам, Україні нашій дає перемогу і скорий справедливий мир. А всім вам, отці, брати і сестри, доброго здоров'я, Божого благословення. Нехай Господь оберігає громаду вашу, Ставище, Білоцерківський край, Київщину нашу і всю Україну. На многі і благі літа. Богові прикладатися до тих хрестів, які щойно освячені. Бо, напевно, не в сьогоднішній день, але все одно вони будуть підняті на куполи, і вже не буде до них такого доступу. Тому це добрий звичай. Хай Господь через своє благословення і милосердя за нашими молитвами дає добро всім нам, благословляє цю добру справу, щоб ви в ближчому осяжному часі ми мали можливість вже молитися у завершеному храмі і звершити його повне освячення. Нехай Бог береже і благословляє всіх вас. Спасибо. Господу Сенсі Вадим, сучасні отці, я хочу від цілої громади подякувати за ту величну подію, яку сьогодні сталася у нас в районі, бо сьогодні в районі це була перша церква ще Київського патріархату, потім стала перша церква православної церкви України. І це дійсно для нас дуже велика подія. То, бо ми
почали ще в 2014 році, ще в 10 років почав документи збирати, створювати громаду. Я вже розпочав будівництво. Ми вже 8 років так по нитоці, але будуємо потихеньку. І з Божою допомогою молимося, щоб Господь Бог благословляв весь наш край, наш Ставищенський край, щоб Господь Бог допомагав і нашим фермерам, які меценатам, які допомагають, і всім людям, щоб Господь Бог захищав нас. І благослови нас, і благослови нас. Нагадаю, наріжний камінь при будівництві, при закладенні церкви освячували ще 17 серпня 2016 року митрополит Переяславський та Білоцерківський Епіфаній. І ось минуло більше шести років, як освятили хрести на бані церкви.